День захисників і захисниць України на вулиці Проскурівській у Хмельницькому провели патріотичний захід. Тут прозвучали імена героїв, загиблих мешканців нашої громади, які віддали власні життя за українське майбутнє. Вихованці військового ліцею Державної прикордонної служби України віддали честь полеглим героям. До кожного портрету героїв російсько-української війни та Небесної Сотні поставили запалені лампадки як символ нашої пам'яті та боротьби, що триває. Коли у центрі Хмельницького звучали імена героїв, громада схилила голови у мовчанні, а на головних шляхах міста зупинили рух транспорту. Отож, про вшанування полеглих героїв. Що для нас незалежність? Що для нас означає цей день? Про усе це і не тільки. Далі Лев Бірюк, народний депутат України трьох скликань та батько загиблого героя. Лев Васильович, добрий день! Святом вас! Лев Васильович, серед, власне, портретів, які є на кубах, є і портрет, власне, присвячений вашому сину. Дмитро, да. Розкажіть, яким він був? Дмитро був, я ніколи в житті не подумав, що він отримає орден, який вручили йому 25 числа цього місяця, от, за мужність. Тому що він був більше не в мене, він був в маму. Він не хотів підвищувати тон, він не хотів сваритися, знаєте. От він такий лагідний. І він вчився в 18-й школі, потім вчився в ліцеї для обдарованих дітей. Він займався гуманітарною роботою, він займався мовами, українська література, російська, бо її було повно. І коли закінчив ліцей, то він вступив в національний університет, мовний університет. Да? В нього англійська, він розмовляв, писав, друкував, ну англійська. Це. І вчив, я не кажу, що ту він вивчив, і вчив фарсі дарі, це настояща арабська мова, та первинна арабська мова. Ручкою, я пам'ятаю, ще як робив, треба було точити, бо там на, зовсім інші нажим іде. От. Це. І після того, по, ну, по сімейним обставинам, тут не будемо вдаватися, от, по сімейним обставинам він не пішов на службу на свою, на яку міг піти би там на дипломатичну і так далі. А він сюди з сім'єю переїхав, бо в нього вже була дитина перша. Він дуже рано оженився, 20-й рік йому, що він ще вчився. От, і сюди приїхав, і тут він ходив по роботам. Ну, якщо ви уявляєте собі, він тільки більше 10 років працював тільки водієм на машині, на розвозки замовлень. Оце замовлюють їжу, полуфабрикати, він 12. Тому палити він палив. Ну, казати про нього, що ви знаєте, а він додому приходив випивши, то це тільки дикі люди можуть сказати, бо люди добрі. Ну, якщо він сів з друзями чи на роботі і вони випили, то це не значить, що він алкоголік. Уявляєте собі, алкоголік, який 12 років працює водієм на машині. Може таке бути? Хто ж би його туди посадив? Тому от він такий. А то, що він виростав в сім'ї, яка націоналістами була, да? І ми, Наташа шила прапори, я бігав по мітингам, організовував перший голова руху з 90-го року, а в 89-му голова міської організації Хмельницької. Заарештовували, виганяли з роботи, кидали в вікна каміння. Жінка за, до 92-го року на 5 роботах працювала. Працює все, директор приходить, каже: Наташа, ви гарний працівник. Ну, мені подзвонили з міському партії. Напишіть заяву, я вас переведу і все. Так що за незалежність треба боротися. І ті, хто були в Русі, вони борці за незалежність. Тому що до них борців було ще море, бо є закон про незалежність, закон про вшанування борців за незалежність в 20 столітті. В цьому законі є дуже великий перелік людей, бо це ген-ген-ген. Да, будемо казати від Богдана Хмельницького, і поїхали-поїхали. І закінчується чим? Закінчується Народний рух України, члени якого, до 24 серпня 91-го року. А чому так? От хтось задає запитання, а чому до 24-го? А після 24-го це вже не рухівці. Вони ж теж були в Русі, але приходили пізніше. Бо боротися за незалежність і захищати незалежність, чи її розвинути, да, це дві великі різниці. Боротьба
І захист – це як дві великі різниці. Бо якщо ми сьогодні скажемо, що сьогодні на фронті борються за незалежність, значить в нас її немає. Бо тоді це борються тільки за неї, захищають незалежність. І це правильні слова. Тому Діма, мій син, раз виріс в Русі, то він не міг інакше, правильно? Mm-hmm. І він написав заяву, добровольцем пішов. А мені і ті, хто не посилали своїх дітей, і самі не йшли, наприклад, да? То вони через когось там так в обличчя мені не скажуть, а передавали. Та що ви розказуєте? Бірюк, член парламенту українського. Та він в штаб його десь влаштував. Кажуть, що він англійською там знає. Він в штабі сидить і все. Діма написав і пішов в штурмову. Спецбатальйон штурмовий, який майже 2 місяці в Англії тільки їх вчили. Mm-hmm. І коли він з вертольота спускався, перший раз спустився по канату, без парашута, їх, це не парашутісти, їх треба довше, а їх на парашуті, то він сюди прислав, каже, це такий кайф спуститися. Залізти на канат – це ужас. А спуститися вниз – це кайф. От таким він був. А орден… Так. Орден він отримав за те, я не знав, до 25-го числа. От 25-го це середа була, mm-hmm. та, яка пройшла. То тоді тільки мені розказали, бо в нас бумага була яка. Загинув від вибухової сили, від вибуху загинув. А орден дали за те, що він перший раз був поранений, легко поранений, осколочні поранення. І його мали вести в госпіталь, десь Дніпропетровськ, там, да. Куди? А він відмовився і лікувався в частині і ходив на пост, бо він був навідником, у нього спеціальна була зброя така, з тим самим він був навідником кулеметника. Uh-huh. І тому він каже, як, кулемет, а я ж це вмію, я навчився. І через, так як мені сказали, через 2-2.5 місяці він друге таке саме, ну не таке саме, ну поранення, куди, я не знаю. Але друге поранення, і він так само, його тут витягнули осколки, і замотали це все, і він так і лишився в частині. І тоді командир бригади бумагу це послав. Це в 22-му році. Але підписав президент в квітні місяці, а от документи дійшли, і сам орден дійшов тільки от, в цьому місяці. Тільки. Що для вас означає цей орден? Він означає одне, що... людина, яка не виросла, вона не служила в війську, в армію, не, бо діти були, 2 дітей, його не брали в армію. От. Людина, яка добровільно пішла, знаючи за що. Бо треба знати за що. Ми боремося за незалежність. Що таке незалежність? Ну, ви знаєте, це коли ми самі незалежні. Пояснення великолепне. Незалежність – це коли всі незалежні. А може таке бути? Ти 21 рік і живеш у мами. Ти залежний від мами? То як? А ти кажеш, що ти незалежний. Тому незалежність – це коли держава, народ, а держава – це народ. Якщо в школі ми всі вчилися гарно, то там написано чітко і ясно. Держава – це територія, яка в рамках кордонів, визнаних і не, або не визнаних, але в рамках кордонів, де проживає народ. Земля і народ, от перші, а потім іде, які мають спільні економічні, культурні і так далі, всі зв'язки. Оце і буде держава. Бо держава без народу не може бути, і держава без землі не може бути. І держава без всього того, що нажите, не може бути. І тому незалежність – це коли вибороли чи отримали, бо по-різному було в різних державах, але ми вибороли незалежність, яка дає наші права, які ми можемо захищати і маємо захищати, якими ми користуємося, добровільно користуємося. І ми можемо тому їх зменшувати, можемо їх розширяти, можемо їх робити кращими, незалежно від когось. Нам можуть запропонувати, так як нам пропонують і сьогодні. Давайте ви оце применшите, закон про мови, зробіть його трошки таким. Ми кажемо, почекайте, Верховна Рада буде займатися, або референдум ми проведемо. І тоді ми це зробимо. А якби ми ж були зараз в Москві, ну, як в Союзі, хто б у нас питав, хочемо ми ці права зменшити чи збільшити, чи ні? Тоді ми не мали би не суверенності і незалежності. Тому треба знати ще за що. І тому я знаю, що мій син Дмитро Львович –
він загинув за наші з всіх права. Ті, хто не хочуть сьогодні захищати, ховаються, не йдуть туди, да? І кажуть, хай начальство пошле. Знають наперед, що начальство не пошле, значить і вони не підуть. Ставиться, як питання? Хай пошлють начальство, а тоді ми підемо. Ну ви ж знаєте, що вони не пошлють? Да, значить ви не підете. А він пішов, а мені казали, та він в штаб влаштує його, та й все. Ні, не в штаб, він в спеціальній аероштурмовій бригаді був. Тому я не маю права не гордитися, правильно? Тому що це не тільки ми з дружиною виховали такого сина, це місто наше виховало такого сина. Це школи, в яких він вчився, це ліцей, в якому він вчився, це робота, університет, це все наше життя, це вся от Україна, вся виховала Діму. Він іншим не міг бути. Взагалі, чи є у вас взагалі розуміння і відчуття, що зараз у суспільстві є те розуміння, за що гинуть наші хлопці і дівчата? Ви знаєте, мої два внуки, їм 16 років. Да? Я підручник в одного і другого беру. Читати – це волосся дибки стає. І хочеться розірвати той підручник. Там не тільки немає про те, а що ж таке незалежність, а що таке націоналізм, а що таке патріотизм. Бо ти питаєш людей, людина добра, ну ти українець, жита такий, ти націоналіст чи патріот? Патріот. Почекай. Ну, патріот від грецького слова патріос. Патріос – це земляк. Ти в Хмельницькому живеш, а той в Дунаївцях. Mm-hmm. В Дунаївцях він патріот-дунаєвець. А ти патріот Хмельницького. Патріот я, патріот першої школи, бо я її тут закінчив в Хмельницькому, правильно? Ну, націоналістом першої школи, як я скажу, ви ж мене відправите в скарженці. Бо націоналіст від корня націо, а націо за словником, за латинським, це народ. І тому в нас є національне телебачення, в нас є Національна академія наук, в нас є національна збірна по футболу. Не патріотична збірна по футболу, не патріоти на телебаченні, а націоналісти, бо вони з народом, вони для народу, і вони від народу. Ви в нас не знаєте, питають в школі, так ти хто? Ну, патріот, мама каже, ну так добре, що ти патріот, чого, школи? А держави України, да, теж, так а як же ти патріотом себе називаєш? Тому підручники треба, телебачення потрібне таке, яке би не просто схоластикою займалося. Давайте. Сьогодні День Незалежності, да? 24 серпня. Люди добрі, я дивився ваше телебачення, я читав газети, які в нас вийшли. Про незалежність, ну, вітають і про незалежність розказують наші керівники, яким тоді було по 9 років. Що вони знають про боротьбу за незалежність? А вони, 24 серпня, ми вибороли незалежність. Так вам було 9 років, 8, комусь 10. В газеті хоч би один був від того руху, сьогодні живі. Да мене не запрошуйте, бо я ще такого наговорю вам, що вам не сподобається. Запросіть, от є, вони живі, вони борці за законом про незалежність. В цьому законі написано, що комунальні служби, то місцева влада, да, комунальні служби, державні служби мають сприяти, афішувати от, борців за незалежність і шляхи, якими вони йшли. Так поки живі ще, кличте їх. Чому, я кажу знову, на Майдані по телебаченню виступають 40-літні керівники наші. Що ви знаєте про боротьбу? Ви прочитали в книжці? Вибороли незалежність до 24-го. Ви знаєте, незалежність. Я думаю, що якби я запитав в них, що таке незалежність, вони теж бубулькали. Бо вони теж не знають. І тому погано ми працюємо з людьми. Ми хочемо від них оцієї віддачі державі. Бо саме ж головне не тільки права, а й обов'язки перед державою. Правда? А я не піду служити. А чому закон такий прийняли, що немає написано, що я маю на фронті бути 3 роки? Або 4 роки? Чекай, парень, а хто тебе замінить на фронті, як ви ж не хочете йти? А якщо буде 3, я піду. Не треба нас, люлю. Підеш ти. Добре, хорошо, все, пішов, ви поставили нових. Да?
Приїхав чоловік, який відслужив 3-4 роки, все, демобілізувався, в орденах, весь як має бути, мужній. Приїхав в Полтаву, а на другий день танки російські зайшли. Куди його відправляти? Куди? Як війну можна поділити? 3 роки відбоював, все, значить, ми вже перемогли. Якби так було, ми вже давно Росію поставили на коліна. Ну, все ж, якщо говорити щодо політичного керівництва нашої держави, чи в нього є розуміння, за що зараз українці воюють і вмирають? Я мав би так сказати вам. Ви знаєте, залазити комусь в душу – це неможливо. Людина має про це говорити. Вони не звикли говорити, ну, до людей, отак, по-простому. Вони кажуть, ми маємо захищати, і ми зробимо то, і то, і то, і то. То, що Зеленський, а йому американський літак стояв і хотіли вивезти всіх уряд, ви літайте і в екзилі будете керувати. І він не поїхав, то він знає за що. І сім'я не поїхала, і дітки не поїхали. То молодець він чи ні? Я не люблю владу, ніяку не люблю. Я Юлію Володимирівну, от я в Батьківщині був, ну, тричі депутат Верховної Ради. Юлія Володимирівна проводив, була прем'єр-міністром, і проводить нашу фракцію. Ну, там десь біля 100 чоловік, було 156, ну, хай 100 було, да, в залі. І вона, ну, розказує, що ми, як будемо голосувати, які закони, ну, ділиться, да, вона прем'єр-міністра, ми в Верховній Раді її депутати від неї. Потім так раз зупиняється, на мене подивилась, каже, Лев Васильович, ну, нашу ви от на центральному телебаченні були і критикуєте мій, наш, з вами уряд. Я кажу, вона, нашу? Юля Володимирівна, та я не люблю владу ніяку, ні нашу, ні їхню, ні американську ніяку. Владу я не люблю, але я виконую всі постанови, підзаконні акти, які приймає Кабінет міністрів, і Конституцію, і всі закони, які є. Я їх виконую, виконую. І це я роблю. А любити, ви знаєте, насильно міл не будеш. А вони хочуть, щоб ми їх насильно любили. За що? Взагалі, ви знаєте, думаю, що вони знають. Раз борються, і борються непогано. Бо як це, що ви думаєте, з дуру, з пилу, з жару на Росії, а ми за 3-4 дні в Києві будемо. Тому що все було прораховано, в нас армії немає. І не Зеленський, не ця влада армію розпускала, ребята, не треба. Армію у нас скорочували, починаючи з Кучми. Ну як? Там скорочували. А Кравчук підписував, а ракети наші, з нашої області вивозили. При кому? При Кучмі, не при Зеленському ж, правильно? А я, мені Зеленський до лампочки так само, як Кучма. Але я виконую, Зеленський скаже йти, я в свої 78 піду на фронт. Взагалі, ви знаєте, якщо дивитися на історію нашої держави, Україна завжди мала і має героїв. Але в кожному столітті наша держава мусить виборювати свою свободу. Що має статися, аби, власне, ми мали героїв в мистецтві, в культурі, в науці, але не на полі бою, знаєте, не... Зрозуміло, що ми пишаємося нашими хлопцями і дівчатами, але просто дуже велика ціна – це... А ви вірите в ідеальне суспільство? Ви в ідеальне суспільство вірите? А суспільство є державне, є міське, є сімейне, да? А є світове. Є в світі ідеал? Які держави не воювали? Та Польща 3 розділи. Польської держави 3 розділи. Вони до 18-го року були в складі князівсько-польської, в складі Російської імперії. То вони не боролися, Костюшка не було в Польщі. І люди не гинули. Раз борешся, значить гинеш. Ну, а як? Ну, взагалі, чому? Але все одно, знаєте, якщо навіть порівнювати з європейськими країнами іншими, не лише з Польщею, Україна чомусь найбільш страждає. Ну, от мені так здається, що Україна найбільш знекровлена держава. Можна я так примітивно буду відповідати, хорошо? В нас гарні люди, красиві жінки, гарні хлопці, гарні, да, все, здорове суспільство, нормальне, да? Розумні, ну раз працюєте, то розум треба, то ж не прикладешся до того, щоб посіяти в мерзлу землю зерно не кинеш, да? То як оці гарні, розумні люди могли на виборах обрати рецидивіста Януковича президентом? Хай мені дадуть відповідь, як?
Каже, він сфальшував. Я кажу, ребята, там біля 14% Хмельницької області. Хто був, від кого був голова Центральної виборчої комісії? Від президента. Хто був президентом? Ющенко. 7 округів у нас, Верховну Раду, да? Хто, що, з від Януковича були? Ні, були наші. Вони керували цими комісіями окружними. Да, в Донецьку, в Луганську, напевно, там ще десь частина Харкова, щось, проголосували там добровільно, все нормально і проголосували. Але вони не могли перебити всю Україну. Наче ще багато голосувало і в Полтаві за Януковича, якщо в Хмельницькому 14, да? Ну, але все ж, знаєте, де, на якому етапі Україна що зробила не так? Це з підписанням, коли віддавали ракети, ядерну зброю, коли Україна знову ступила на шлях отої от залежності і розуміння того, що а може Російська Федерація, а може, тому що ми всі пам'ятаємо ті часи, коли на українському телебаченні розмовляли російською мовою, звучали російські пісні, до нас їздили російські артисти, і це вже було настільки нормально. Так, я кажу знову, кому ти платиш в ресторані за музику, той так і грає. І якщо ми віддавали звідси все з України в Москву, то вони музику грали. І куди ти дінешся? І вони тобі розказували, ми браття. Ребята, от коли з ними спорю, починається, кажу, от білоруси розмовляють, і ми, на яку тему б вони не говорили, ми їх розуміємо. Розуміємо їх. Ви розумієте білорусів? Ні, це вони повинні, вони ж русский язик повинні вивчити. Так хто братні народи? Ви, які мову стягнули з трьох, да? Угрофіни, монголи і наша старовинна мова, та, якою ще Україна користувалася. Ну так чи ні? Ребята, давайте, ну, у вас больниця називається, да? Це там, де боль роблять, а в нас лікарня. Ну, нормально. Так чия мова? В нас ми кохаємо жінку, дітей, да? Ну не кохаємо ковбасу, ми її любимо. А в Росії ми любимо жінку, березку, собачку і кота. Так чия мова багатша, люди добрі? Я колись запитував, я проїхав, працюючи на судах загранплавання, а потім 8 років, потім в Верховній Раді тричі, да? Трошки поїздив, ну 70 з лишком країн я проїхав. Да? В ОБСЄ працював 5 років представником від нашої Верховної Ради, був членом парламенту ОБСЄ. Ребята, в Африці я не бачив Пушкіна постанов, ні капітанської дочки ніякої, ні пікової дами, там, нічого. А Шекспіра кругом, куди не потнеться. Так чому я в школі в першій вчив Шевченка, ну, я умовно, не придирайтеся до мене, 7 годин учбових Шевченка вчив і 7 годин вчив Пушкіна. Чому? Він світоч мірового значення. Де йому пам'ятник? Хто його знає? Шекспір, да. Так давайте як Шекспіра буду вчити 7, а як Шекспіра вчу англійські письменники, да? Всі загалом, ну ні черта собі. І Шевченка 7 днів, в якому немає вірша самого головного. Хочете, я його прочитаю? Да? Тарас Григорович Шевченко, ми з вами в школі вчили садок вишневий коло хати, кохайтеся чорноброві та не з москалями, да? І так далі. А цього вірша чомусь і сьогодні в книжках немає. Я так люблю її, мою Україну убогу, що прокляну самого Бога. За неї душу покладу. От чому Шевченко такий, а не тому, що садок. Прекрасні вірші ліричні, прекрасні. Ну він ніколи не став би Шевченком, отим провидцем і тим дядьком, який отакий от. Бо ми в шапці поставили діда старого, вон там пам'ятник стоїть. Та він 37 років помер. Чого діда зробили з нього? Який кожух. Він був зох, він вдягався в Петербурзі по кращим зірцям. Кожух на нього вдягли. Він побалувався, фотографію зробив. Прийшов фотографію, так, як тоді було.
Вони: давайте ми в рицаря вас вдягнемо. Mm-hmm. А то, а ви хочете в кожусі і в шапки? Да. Він зняв і пішло. Для чого ви це робите? Шануйтеся. Олег Васильович, і от на останок нашого ефіру, що би ви побажали нашим захисникам, захисницям і загалом українцям? Я побажав би українцям, бо захисники знають, що робити краще мене. Я нічого їм не можу підсказати. Я хотів всім українцям, всім, бо ми всі маємо бути захисниками. Я, мені здається, не говорив ще сьогодні цього. Ну, вимушений сказати, раз ви так задаєте запитання. Ми з дружиною вже 250 тисяч гривень перерахували на дрони. І ми це робимо тільки по одній причині. Ми кажемо, сина нашого нема, але і він продовжує воювати. Ваш син живий? Так зробіть, щоб він був живий, підіть і гроші покладіть. Не треба 250 тисяч, як ми це зробили. 25 гривень. Ми дякуємо вам за те, що прийшли. Тож Лев Бірюк, народний депутат України трьох скликань та батько загиблого героя. Так. Свято!